Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. Поєдинку рахунок 2-1 на користь Галицької Зоки. Вийти вперед, звісно, що достатньо. Але Бастіону дуже і дуже не бажано пропускати у другому таймі після перерви. Зараз момент був Лаби, Лаба пробив. Гол! Ось вам, будь ласка, і рикошет, і 2-2. Автором м'яча стає Віталій Багряк. Справжня несподіванка. Зараз і Бастіона, і Ванишин виконує кутовий. Розстріл, і що тут не забиває Багряк, браво Жук. Ну і тут Жук, що зробив Жук, ви самі бачили. Багряк вивозить Бастіон вперед, і трибуни в палаці спорту Галичина просто такі. Та і не так давно у фіналі Ліги Чемпіонів. Момент у Легчанова, і це 3-3. Легчанов забиває і отримує він серію. Лаба, передача. Невдалий розіграш Бастіона. Вихід 3-1, 3-1. Передача на Ясишина, Ясишин. Браво! І що тут? Браво, Стасюк! Іванишин набирає швидкість. Отачі Бастіон. Іванишин, хороша передача на Косова. Коса б'є, не забиває. Дало кидає Жук м'яч на Триубця. Триубець на Шафранського. Шафранський на Микулюка. Удар і Триубця його попереджає Баляк. Дає хорошу передачу на Багряка. Багряк бере паузу, передача, простріл і браво Жук. Тут атаку фанати Галицької Зоби Бастіона і Лаба не зовсім вдало вводить м'яч в гру. Зараз Лаба, удар і браво Жук. Ось це 6,1 секунди. Багряк. Багряк, простріл, не зовсім вдало. Удар, Лаба! І браво Жук! Ліги Львова, з чим ми і вітаємо пекарів, мабуть, таки заслужено. Матч завершується з рахунком 3-3. Два голи Валерія Легчанова та гол Микулюка. Це гравці, які забували в складі Галицької Здоби. Олег Іванишин та двічі Віталій Багряк забували за Бастіон. Але цього виявилось замало. Бастіону потрібно було перемагати
Дякуємо, що були з нами протягом цього туру і цього матчу загалом. Будемо сподіватися, що цей матч повністю виправдав свій статус, і ви, шановні болівальники,